Традиційно вітаю вас у цій порі. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Згорів будинок, досі без даху над головою. Газові перебої, без блакитного палива. Розчистка русла, потрібні роботи. Підбиття підсумків, переможці срібного мольберта. Футбольний турнір, боротьба за кубок. Свято хорової музики, мистецький захід. Чергові втрати на Сході. За минулу добу у зоні проведення антитерористичної операції загинуло двоє, поранено шестеро військових. Про це на брифінгу повідомив речник Міноборони з питання ТО Андрій Лисенко. Найбільші втрати припадають на Красногорівку, зазначив він. Також наголосив, що ситуація у зоні АТО знову загострилася, причому на усіх напрямках одразу. Зокрема, у напрямку Маріуполя за минулу добу проведено 35 обстрілів з боку бойовиків, 4 з важкого озброєння, в напрямку Луганська 19 обстрілів, 9 з важкого озброєння, у напрямку Донецька 16 обстрілів. В Україні знову можуть подорожчати газ та тепло. Опалювальний сезон позаду і найближчим часом платіжки якийсь час не будуть шокувати громадян. Втім, з нового опалювального сезону ціни на послуги можуть істотно змінитися. Справа в тому, що наша країна взяла на себе зобов'язання переглядати ціни на газ та тепло, якщо ціна імпортного газу перевищить поточну ціну на 10%. Загалом, якщо навіть гривня до долара буде стабільною, то подорожчання газу і тепла в Україні не уникнути. Якщо ж і гривня подешевшає на 10%, то ціни на газ можуть зрости на третину, а на опалення десь на чверть. Жили без газу. У Гуськ-Комунанкові 3 дні не було блакитного палива. Газопостачання у понад 500 житлових будинках припинили у зв'язку з проведенням планових робіт, так кажуть газовики. Чи знали про відключення блакитного палива тамтешні та чи вважають вони ці роботи доцільними, дізнавались мої колеги. Від нашої знімальної групи працівники Хуського відділення ПАТ «Закарпатгаз» тікали у прямому сенсі цього слова. Щоправда, не всі. Керівництво бригади сховалося. І це при тому, що було попереджено про зйомку. Рядові працівники виконували свою роботу, однак на камеру говорити відмовлялися. Ми, у свою чергу, сподівалися дізнатися від них, як працівники газового проводять планово-технічне обслуговування. І чи виникають у ході робіт проблеми. Однак не вдалося. Тому спілкувалися виключно з місцевими. Позавчора виключили були, щось говорили, що провірка є труб, і казали, що сьогодні включать вечором. Не виключали вас газ, чи вас немає? У мене не є газу, та не знаю. Не знаєте, так? Ні, у мене не є газу. Я дровами палю лише. У нас теж виключили. Ну, вже сьогодні, по-моєму, включать. А не знаєте, які роботи проводять? Ні, не знаю. Знаю так, що сказали, що щось будуть проводити. 3 дні не буде газу, аби люди попереджали, яким шляхом, я і не знаю, ну, як сьогодні 3-й день. Попереджувати повинні, або знати людина, що сьогодні то так, зайшли то бандити, то злодії, всякі то хати обкрадають, приходять, не знаю, що, вони не представляються. От у мене тут газ взяли за бор, там перед цим щось, перекривали, не знаю, що. Взяли за бор тут, бабка була вдома, тут із залу, дорвали, лишили, пішли, то не серйозно. Про те, що у Нанкові постачання блакитного палива 559 споживачам припинять на 3 дні, зокрема у денну пору доби газовики попереджали. Також закликали і до співпраці нанківчан. Тож з 9 ранку 25 квітня до 17.00 27 квітня тамтешні були без газу. Проведення фахівцями планово-технічного обслуговування, внутрішньобудинкового обладнання та випробування газопроводів середнього і низького тисків на герметичність, на думку селян, доцільне і необхідне. Так воно добре, що вони проводять і все, і для населення, і для безпечності, і для усього добре. Щоб не йшло і витічка газу, щоб не йшла на воздух, а якби йшло у дома людські. Або що, і все, що вони ціни зависили так, що не можна заплатити. Що я з 1200 заплатила, а прийшло мені 1300 платити, утки було взяти. Захмарні газові тарифи не перестають шокувати людей. Кажуть, субсидія в певній мірі допомагає, однак наразі вже ситуації не вирішує. Високі тарифи і не знати, як розраховуватися. Слухав теж вчора по телевидению, по телебаченню, що іще будуть переглядати. Дорого, дуже дорого. Тарифи високі. Кажуть, що у Європі такі, або не кажуть, як у Європі, які ціни. Далі всі знаємо, що до 20 мільярдів кубів Україна добуває якраз, що скільки населення приблизно. Так що ми за транспортировку платимо перед з Росії в Європу, а з Європи до нас, і люди повинні за то платити. Є на Україні газ, ну, то, звісно, то неможливо, то ніколи не буде. А ціни високі, люди не справляються. Якщо взяти
зарплату і пенсію, люди крутять, виживають, лікарство, це практично виживають люди. Газопостачання у Нанкові відновили, планові роботи, ймовірно, провели. Слідство триває рік і все безрезультатно. Ще в липні минулого року житель Коїшави спіткало подвійне горе. Спершу помер чоловік, згодом згорів будинок. Хто винен у трагедії, невідомо, адже досі триває розслідування справи. Родина не в змозі самотужки відбудувати хату, тож просять відповідні органи звернути увагу на їхню проблему. Сім'я Боршош велика. Пані Марія, її донька зі своїм чоловіком і трьома дітьми ще рік тому жили у просторому будинку, де місця вистачало усім. Однак наприкінці липня, ще 2016 року, трапилася трагедія. У день роковин смерті чоловіка Марії Боршош їхній будинок згорів. На вулиці робили електрику. Ми попросили, чи не могли б вони того дня не робити. Бо нам треба світло, нам треба готувати на 70 чоловік, ну, від 70 до 100 чоловік ми мали прийняти людей, молитися. Вони кажуть, добре, ми вам зробимо, не будемо відключати світло. Добре, прийшли, щось робили, що ми розуміємо. Рано, коли ми встали, ми всі пішли у церкву, на службу. Дядь лишився вдома з трьома дітьми спати, ще й старша дочка своєю дитиною лишилася. Ми з церкви виходимо, до нас вже люди підбігають та кажуть, у вас хижа горить. Ми прибігаємо з церкви, у нас вже дві пожарні, слухайте, вже все горить. Батько дітей розповідає, їхнє життя висіле на волосині. Чоловік моментально зреагував, схопив доньок з-під палаючої стелі, що обвалилася на ліжко. Обвалився потолок і вогонь упав. Я дітей скоро, можна сказати, з огня дітей я взяв. Як на спальню, там кавитко було, просто може то помітували, на спальню як упав потолок вогонь. Я дітей скоро виніс вон. У висновку пожежників причина загорання – коротке замикання електромережі. Ми самі то не зробили самі. Слідство розпочали майже рік тому, однак досі ніяких результатів. Пані Марія каже, коли нещастя трапилося, допомогти зголосилися і їхні сусіди, і міський голова, і очільник відділу із надзвичайних ситуацій міста. Однак тих грошей вистачило лише на те, щоб перекрити дах прибудови, у якій зараз і живе сім'я. Загалом же шкоду, нанесену пожежею, експерти оцінили у майже 400 тисяч гривень. Чи отримає коли-небудь сім'я ці гроші – питання. Просимо відповідні служби звернути увагу на трагедію цієї родини, бо самотужки впоратися вони не можуть. Горіла автівка. В ніч з 28 на 29 квітня у місті Перечин зайнявся автомобіль марки «Мазда 6», який належить кандидату на голову Перечинської міської об'єднаної територіальної громади від партії «Справедливість» Владиславу Паніну. Машина згоріла практично вщент. У штабі кандидата цей інцидент пов'язують саме з виборчою кампанією та опозиційною діяльністю. За словами Владислава Паніна, основна версія рятувальників – електрозамикання проводки автомобіля, інша версія – підпал. Мене розбудили десь близько півдругої із тим, що горить колесо на автомобілі. Поки я дійшов, фактично вся машина згоріла. З чим пов'язую в політичному плані? Ну, чесно, гучні заяви не хочу робити. Були у нас дві зустрічі з поліцією. Значить, взяли покази всіх, хто був поруч. Станом на сьогодні я знаю, що беруть свідчення у сусідів. 30 квітня в кількох районах області відбудуться місцеві вибори. Аби процес волевиявлення громадян проходив у правовому полі, поліція забезпечуватиме охорону громадського порядку. За правопорядком на майже трьох десятках виборчих дільниць слідкуватимуть 85 правоохоронців. Загалом для проведення виборів у краї створено 28 дільниць, на 22 з яких безпосередньо відбуватиметься процес голосування. На виборах очікується явка понад 28 тисяч виборців. Закарпатська митниця на 5 днів стала базою для навчання з протидії контрабанді на залізниці. З 24 по 28 квітня тут проходив навчальний курс протидії контрабандній діяльності з використанням комерційного залізничного транспорту. Навчальний курс складався з теоретичної, практичної та польової частини. Спочатку фахівці американської компанії розповідали, демонстрували слайди, потім в реальних вагонах, поїздах, цистернах робили закладки наркотиків, зброї, вибухівки, які митникам та прикордонникам доводили шукати, використовуючи найпростіші технічні засоби. На завершальному етапі слухачі мали можливість застосувати здобуті знання в умовах реальної обстановки – здійснення митних процедур на залізничному транспорті. Жителі Ужгорода за останні 5 років найчастіше з усіх українців відвідували країни Європи.
Такі результати опитування соціологічної групи «Рейтинг». Так, відповідаючи на питання, виїжджали ви протягом останніх 5 років з міста в країни Європи і як часто? 13% ужгородців відповіли, що відвідували ЄС багаторазово. Також 22% розповіли, що виїжджали один або кілька разів. Далі найчастіше в Європу навідувалися мешканці Івано-Франківська. 4% городян часто їздили до країн ЄС. Також по 3% українців зі Львова та Тернополя постійно відвідували Євросоюз за останні 5 років. При цьому найбільш невиїзними містами виявилися Сєвєродонецьк, Суми та Запоріжжя. Там 94% жителів жодного разу не їздили в ЄС за останні роки. Без води, газу та каналізації. Тему гуртожитку у Берегові наш канал висвітлював вже неодноразово. Нагадаємо, у багатоквартирному будинку, що по вулиці Гагаріна, двері вибиті, стіни руйнуються, вікна без скла тече дах. Оскільки ця будівля на балансі міської ради, її мешканці постійно зверталися до чиновників всіх рівнів, аби проблему взяли на контроль. І сподіваюся, що згідно нещодавно ухваленим Верховною Радою закону про приватизацію гуртожитків, зможуть навести лад у своїх помешканнях. Тему продовжить Алла Легеза. Востаннє про те, в якому стані гуртожиток у Берегові на вулиці Гагаріна, ми розповідали у травні 2015 року. З того часу мало що змінилося, все ж зрушення є. В міській раді взялись оновлювати покрівлю, передбачили на це з бюджету більше мільйона. Проектно-кошторисну документацію на заміну даху почали виготовляти ще минулого року. У нас започаткувалися ремонтні роботи даху на суму 1 460 000. Планують цього року і замінити вікна у коридорі. Але чи не головною проблемою залишається те, що до споруди не підведені ніякі комунікації. У будинку немає газу, тож аби приготувати їсти, використовують газові балони, а обігріваються електричними приладами. Водопостачання у гуртожитку також відсутнє. Питну воду люди купують, а для побутових потреб носять із джерела. Немає тут і каналізаційної мережі. Воду виносять на вулицю самі, а за вбиральню їм слугує відро. Аби дізнатися думку чиновників, ми звернулися до начальника водоканалу. Він погоджується, проблема не нова, але чи прокладуть тут мережу водопостачання та водовідведення? Відповісти не готовий. Каже, все це коштує великих грошей. До того ж, боється стати на старі граблі і викинути гроші на вітер. Адже колись у гуртожитку була і система водопостачання, підведений був і газ. Але всі труби самі ж жителі гуртожитку покрали і продали як лом. Там був і водопровід, там було центральне опалення, там була і каналізація. Каналізація, як така, вона і залишилась. Вона є у землі прокладена, то її можна використовувати. Але з водою сталося те, що заселились там люди. Демонтували так, як опалення, такі водопроводи, те, що було стальне. Слова директора водоканалу підтвердила і заступник Берегівського міського голови Надія Ловга. Того часу, якщо ми говоримо, там було все, всі комунікації, там було і опалення, там було і централізоване водопостачання, потім було децентралізоване водопостачання. Навіть самі ж місцеві скаржаться на своїх сусідів. Мовляв, з такими жити важко. Мало того, що через окремих мешканців гуртожитку тепер всі квартири без підведених комунікацій, так люди ще й самі постійно смітять у себе під ногами. Ну, якщо другодні сидять, вони кидають. Це люди наші ділають, там вода була полагати. Тож виходить так, що через безкарні дії одних мусять страждати інші і бути приреченими. І якщо сусіди самі не можуть дати ради один одному, то представники влади їм навряд чи допоможуть. От і виходить таке собі замкнуте коло. У Хусті розчищають русло місцевого потічка Млиновиця. Цього року буде розчищено лише 5-ту його частину, а це більше 400 метрів – від вулиці Воз'єднання до Тімірязєва. Роботи вже стартували, їх вартість майже 200 тисяч гривень. Як чистять замулену водойму, бачила Вікторія Василенець. У Хусті тамтешний потічок, що має назву Млиновиця, не чистили з десяток років, а то й більше. Водойма вкрай занедбана, замулена, в тій купи сміття та різного непотребу. Відтак розчистка русла була першочерговою необхідністю. Наразі проводяться роботи на самій ділянці, яка замулена. Це ділянка від автопарка, вулиця Воз'єднання, Невського і до вулиці Тімірязєва. Позаяк від вулиці Воз'єднання до Тімірязєва найбільш проблемна ділянка, тому роботи по розчистці стартували саме тут. Дана ділянка є проблемною тим, що є багато несанкціонованого будівництва ромським населенням і дуже вузькі ділянки між приватною забудовою, де фактично механічним способом пройти нереально. Тому в цьому році був найнятий
спеціальна техніка, яка розрахована на розчистку іменно таких заболочених місцевостей. До слова, цього року буде розчищено лише п'яту частину Млиновиці, це близько 440 метрів. Загальна протяжність потічка більше 2 кілометрів. Обійдуться цьогорічні роботи платникам податків міста у майже 200 тисяч гривень. В наступному році буде закладено в програмі благоустрою і інші проблемні ділянки. Це такі, як вулиця Коновальця і ділянка біля, може, безпосередньо, де Млиновиця впадає в річку Хустець. Наша знімальна група побувала і на ділянці, де русло вже прочистили і роботи там завершені. Тут живемо досить давно, так? Іменно це питання цього русла і взагалі прохода води у цій місцевості було досить складним. І то ми піднімали декілька років, піднімали це питання і перед депутатами, і самі пробували щось робити. Дуже ми вдячні, що ця робота зроблена і вона дійсно дасть свій результат. Місцеві пригадали, як було тут до проведених робіт. Це є люди, котрі, наприклад, йшли пішком, доходили до цього, треба було або таксі визивати, або коні нанімати, або перейти оцю частину дороги, бо вона була повністю залита. Окремі хустяни вважають, що проблема і на прочищеній ділянці вирішена не повністю. Не чистили, та тепер прочистили, може, або там треба ставок в автопарку відчистити. Те, що тут русло причистили, то вся вода там стоїть. Власне, більшість місцевих таки позитивно реагує на проведені роботи по розчистці Хуцької водойми. Проте переконані, такі роботи мають стати систематичними, аби екологія не псувалась. Як мінімум дає, що вода чиста, що приємно, більш-менш культурно знаходиться. Виглядало воно не фонтана, чесно. Потрібно. Адже забруднюється сам хуст, він стає поганим. Навіть котра людина просто викидує папірець, це вже забруднюється. Саме місто натирає свій рейтинг. З 1 травня за містом можна буде їздити без увімкнених фар. В зв'язку з скороченням світлового дня і погіршенням погодних умов, щороку з 1 жовтня в Україні починає діяти правило, згідно з яким за містом усі автомобілі повинні пересуватися з включеним ближнім світлом фар або передбаченими конструкцією автомобіля денними ходовими вогнями. Згідно з постановою Кабінету міністрів номер 111, це правило діє аж до 1 травня, значить вже з понеділка пересуватися по заміських дорогах можна з вимкненими фарами. Футбольні баталії стартували. 29 квітня розпочався футбольний турнір «Кубок Синай-2017». Триватиме він протягом 3 днів. Участь у кубку візьмуть команди з різних областей країни. Більше про відкриття спортивного свята у наступному сюжеті. Всеукраїнський дитячо-юнацький футзальний турнір із міні-футболу «Кубок ДЮХФШ Синай-2017» присвячений 11-й річниці створення дитячо-юнацької християнської футбольної школи «Синай». Змагання проводитимуться серед дітей-юнаків 2004-2005 років, 2006-2007 та 2009-2010 років народження. Більше 20 команд із різних областей країни боротимуться за перемогу в іграх турніру. 3 команди з Донецької області, місто Дніпропетровськ, Вінниця представлена, Львів, Івано-Франківськ, 22 колективи. А тут, в Мукачево, у нас вже дуже багато друзів. Наша задача в основному, щоб дітки пообщалися, знайшли собі друзів. Учасникам команди із Красногорівки дуже сподобалося у Мукачеві. Дітки тут не вперше. Сподіваються, звісно ж, тільки на перемогу. Ми хочемо виграти, побачити, як інші грають, навчитися тим сильним командам. А от про першість мріють не тільки гості турніру, а й господарі майданчику. Що ми виграємо. Голова правління ДЮХФШ Синай отець Олександр каже, дуже тішить, що з кожним роком взяти участь у турнірі стає все більше охочих. Цьогоріч навіть не усіх вдалося прийняти. Цього року це найбільша кількість учасників, навіть бажаючих було стільки, що не змогли просто, не були готові до такої кількості бажаючих. На даний момент тільки 230 самих учасників турніру. До організації турніру долучилося і керівництво футзальної ліги Закарпаття, і представники благодійного фонду «Свої» із Києва. Зокрема, ми підтримуємо школи футбольні, які знаходяться в Луганській, Донецькій областях. Минулого року у нас була одна команда, ми привезли. Цього року ми вже привезли 3 команди до вас на турнір.
Організатор турніру розповів, за якою системою гратимуть команди. Спочатку грають в групах ігри, потім краще будуть грати за перші четверті місця, а ті, хто зайняв місця нижчі в групах, будуть грати там за п'яте-восьме місце. Мета цього турніру – популяризація міні-футболу з-поміж юних спортсменів, встановлення дружніх стосунків серед спортивних шкіл та клубів. А ми у свою чергу чекатимемо на результати і вже скоро повідомимо, хто ж став переможцем у наступних випусках новин. Натхненні та задоволені. В Ужгороді підбили підсумки всеукраїнського конкурсу молодих художників «Срібний мольберт». Учасники отримали море позитивних емоцій. Ті, хто не здобув перемогу, не засмучуються, адже досвід, який отримали, неоціненний. Більше про підсумковий день конкурсу розкажуть мої колеги. На вже другий срібний мольберт цьогоріч приїхали понад 50 учасників, представників 17 художніх вузів України. Кожен з них претендує на головні призи. Та ніхто не залишається без подарунків. Організатори передбачили заохочувальні нагороди кожному та декілька спеціальних. А це й персональні виставки в Києві, і грошові винагороди, і навіть можливість побувати у майстерні провідних митців України. Але основних номінацій три. Портрет – це пейзаж. І імпровізація, тобто на вільну тему, хто як хотів. Це теж в даному випадку такий, я би сказав, крок вперед, тому що імпровізація, вона проявляє дуже багато таких скритих резервів. Справжній фурор викликала четвертокурсниця Вероніка. Ця дівчина вперше бере участь у подібних конкурсах і відразу отримує найбільшу кількість нагород. Дві призові та дві спеціальні. У свою перемогу вірила, каже дівчина, але що буде так багато призів, не очікувала. Найважче, мабуть, портрет, тому що я вже два роки як не писала детально і академічну роботу, тільки абстрактні і декоративні. Я гадала, що щось я отримую, але настільки це несподівано трохи. Члени журі та закарпатські художники впевнені, кожен з призерів заслужив свої нагороди. Адже під яким номером чия робота не знав ніхто, навіть самі конкурсанти. Звичайно, у кожного, очевидно, був якийсь принцип для себе вироблений, яким критерії, по яким вони так або інакше набирали. Бачите, виявилося, що є люди, які з'являлися декілька разів на поділі, і тут нічого не змінилося, значить, все-таки були об'єктиви. Як кажуть організатори конкурсу, охочих взяти участь було дуже багато. Були й такі, хто надсилав свої портфоліо по кілька разів. Також подавали роботи і студенти європейських вузів, тому є вірогідність, що конкурс уже незабаром стане міжнародним. 347 учасників 67 навчальних закладів всієї України та 4 вузи закордонних зареєструвалися на офіційному сайті для прийняття участі у конкурсі. Кожен з учасників, згідно регламенту, направляв до оргкомітету портфоліо своїх робіт. Від 4 до більше робіт. Були такі студенти, які надіслали 20 робіт. Були подані з інших, з європейських вузів, портфоліо студентів. І, звісно, ми думаємо про те, що ми будемо розширювати цей конкурс. І в майбутньому він буде не тільки всеукраїнський, а міжнародний. Підтримку молодим художникам висловив голова Закарпатської обласної державної адміністрації, який відзначив високий рівень срібного мольберту. Цей рік показав, що він виглядає набагато гарніше, набагато красивіше, більше учасників. Цей зал для вас завжди відкритий. Можете організовувати свої, хто вже має кількість робіт для персональних виставок. У майбутньому планують випустити каталог робіт учасників англійської та української мовами. Отримує його кожен вуз конкурсантів. Наступний срібний мольберт організатори планують провести вже восени цього року, а на згадку про нинішній – спільне фото. Свято хорової музики. Вже традиційно Мукачівська хорова школа хлопчиків та юнаків під керівництвом Володимира Волонтера потішила своїм співом поціновувачів мистецтва. Цього разу духовні твори прозвучали у Римо-католицькому кафедральному соборі Святого Мартина. Разом з мукачівськими хористами співали і юні виконавці з Києва. Традиційно навесні та восени Мукачівська хорова школа хлопчиків та юнаків влаштовує для містян свято хорової музики. Цього разу не обійшлось без сюрпризів. Цього року ми приймаємо хор з Києва, хор «Пектораль», які нас гостинно прийняли в Києві, коли ми мали авторські концерти Володимира Волонтера, ювілейні авторські концерти. Програма концерту, який влаштували в Римо-католицькому кафедральному соборі Святого Мартина, особлива. Це практично виключно західноєвропейська музика. Це музика Баха,
музика Генделя, Моцарта, епоха барокко, пізній романтизм, Зельолі, Пелуччі. Всі твори духовні в стінах храму, за словами художнього керівника та диригента Володимира Волонтера, набувають особливого змісту та звучання. Робота над цими творами співаків всього хорового колективу – це не просто вивчення музики, це вдосконалення своєї душі, в першу чергу, на прикладах отої високої духовної музики, в основі якої канонічні тексти, і однозначно композитори не просто так писали оці духовні твори. Це дуже відповідально. Але і ті, хто не співає, хто присутній при цьому співі, вони співають свої душі, і разом створюється та справжня атмосфера високої духовності, без якої, звичайно, майбутнього в світі немає. Виконання жодної композиції не залишилось без овацій глядачів, а твір «Очі наш» присутні слухали стоячи. Виступи юних хористів не залишили байдужими нікого, ті в свою чергу пообіцяли тішити поціновувачів мистецтва і надалі. Студентському будинку моди Мукачівського державного університету 20 років. У рамках щорічного фестивалю моди, крім традиційних семінарів, майстер-класів, конкурсів, влаштували ще ювілейний показ колекцій та виставку виробів студентів вишу, як колишніх, так і тих, що ще вчаться. Детальніше про свято краси та креативності Ірина Ковальчук. У актовій залі Мукачівського державного університету яблуку ніде впасти. Студенти, викладачі, мукачівці та гості з різних куточків України і сусідніх Словаччини та Угорщини зібралися на ювілейний показ студентського будинку моди. Справді, свято краси, були представлені надзвичайно гарні колекції. Аутентичність, яка є в Україні, і те, що ми побачили в фолькових колекціях, і та сучасність, яку демонструють сьогодні як знані фахівці, випускники Мукачівського університету, так і студенти, практично говорять про те, що університет рухається такими, як то кажуть, цими мильними кроками. Це насправді так. Днес ми могли ось заглянути ту в тейто прекрасній сали Мукачівської університети, виступення студентів. Студентському будинку моди 20. А починалося все із показів колекцій перших учасників креативної структури вишу, які не оминули свято. Сьогодні ми побачили результати того, що вкладають в нас викладачі, і побачили те, що зможуть досягнути ті діти, які прийдуть до нас вчитися. Ми себе якось шукали як дизайнери тоді. Кожен пробував щось, який стиль, щось своє. Ну і так потроху кожен вирішував, чи потрібно йому це чи ні. Ну я так для себе вирішила, що це моє. Єдиний набуток, який дався нам спільною працею з викладачами, і дуже велика подяка кафедрі технологічній. Засновник та незмінний керівник студентського будинку моди пишається досягненнями своїх випускників, адже спостерігає за їх творчим ростом та становленням у індустрії моди. Мукачівська школа має свій почерк, і цей почерк, він неординарний, він базується на достеменному вивченні творчості наших предків. Рухаються наші студенти дуже часто від першоджерел, від української творчості, від української оздоби, від вишивки, від габтування, від мереження, від композиції народного костюму. І елементи, які використовуються в такому одязі, вони дуже часто дуже майстерно навчені переносити на сучасний одяг. Колекції одягу, взуття, галантерейних дизайнерських виробів. У рамках щорічного фестивалю моди діє також виставка творчих робіт студентів не тільки МДУ, а й різних освітніх закладів краю. Дають можливість самореалізуватися нашим студентам, показати, на що вони здатні, на який рівень вони досягли професійної майстерності, фаховості. Це наші випускники, це наша гордість. Головне, щоб випускники передавали естафету нашим студентам. Між показами гостей розважали студенти та викладачі музичними номерами. Не обійшлося і без нагород, квітів, бурхливих оплесків та святкової атмосфери. Одним словом, свято творчості, краси та креативності вдалося на всі 100%.
У Мукачеві стартував міський фестиваль «Огині м'ясо», який проходитиме з 29 квітня по 4 травня. Головна концепція гастрономічного фестивалю – страви на вогні. Гості свята зможуть поласувати стравами національної угорської кухні та закарпатськими делікатесами. Це було останнє повідомлення випуску і вже в програмі «Сім днів» ви побачите. 31 рік по тому – річниця катастрофи. Охорона здоров'я – питання до чиновника. Семінар навчання – охорона праці. Таким був суботній випуск інформаційної програми «Час». Ці та інші новини дивіться на нашому сайті. В студії працювала Світлана Комлєва. Бажаю вам приємних вихідних. Побачимось на цьому ж каналі.